Тому сьогоднішній захід він надзвичайно важливий. Ми можемо побачити тут повний зал діток. Це все наше майбутнє. А наше майбутнє має бути шляхованим, цілеспрямованим і з кулаками, що важливо. Це має бути наше найперше завдання – залучати дітей і давати їм через спорт, загуртовувати їх характер, дисципліну, бо спорт – це початок життєвого шляху. Навіть якщо вони не стануть професійними спортсменами, дуже важливо, щоб вони наслідували спортивні принципи. Принцип змагальності, він наскрізь їм просякнути усе наше життя. І я думаю, що сьогодні це старт для більшості сьогоднішніх юних наших спортсменів, для їхнього яскравого переможного життя. Заходи для дітей проводити завжди надзвичайно складно. І сьогодні організація я оцінюю на найвищому рівні. Ми бачимо, який просторий світлий зал, ми бачимо багато місць для батьків, ми бачимо, що діти вмотивовані і почуваються тут собі дуже комфортно. І їм не треба багато пристосовуватись. Все дуже гарно, все цікаво і дуже динамічно. Це був справжній спа-старт успішного життєвого шляху, сповненого перемог. Ну, Антона хочу подякувати, і ми будемо всіляко підтримувати на його шляхетному і дуже важливому шляху в цій дуже важливій справі. Найвищому рівні, тому що дивіться, скільки дітей, скільки батьків, які розуміють, що діти повинні займатися спортом. І тому організація, мені дуже приємно, я не перший раз приймаю участь в таких змаганнях, де організації займається Антон Жадан. Мені дуже приємно, що він на найвищому рівні проводить, що діти обожнюють займатися карате. Я дуже його поважаю, тому що він працює, наполегливо працює і теж дивиться, що він робить. Для нас це важливо, що він збирає стільки дітей з вулиць, щоб вони займалися спортом. Це дуже важливо, тому йому велике спасибо. Зараз ми починаємо співпрацювати, і я впевнений, що в майбутньому ми будемо вже і допомагати цим змаганням, тому що ми бачимо, скільки дітей приймають участь в таких змаганнях, і для міста це дуже важливо, і ми будемо обов'язково підтримувати такі змагання. Я хочу побажати і нашим дітям досягати мети, тренуватись, поважати тренерів і йти до своєї перемоги. Это очень здорово, это фантастика, что сейчас в наше время проходят такие соревнования. Это победа не только города Киева, это победа всей страны. Потому что в кого мы должны все вкладывать? Конечно же, в подрастающее поколение. Это здорово, огромное спасибо организаторам, Антону Жадану. Взять на себя в наше непростое время такой груз и так достойно его поднять, это супер. Не огорчайтесь, если с первого раза у вас не все получится. Надо не переставать пробовать, и тогда победа обязательно будет на вашей стороне. Це вдруге такий турнір ми проводимо. Цей турнір є особливий, це турнір серед спортсменів київських міських клубів. Закритий в нас тільки свої спортсмени. Дякую організатору Антону Жадану за чудово організований турнір. Дякую керівникам спортивних клубів Сібумі, Файтер Доджо, Кодакан, взагалі всім командам, які прийняли участь в нашому турнірі. Це дуже важливо для дітей ці перші змагання, щоб вони були не дуже довгі і щоб вони були гарно організовані. Нових друзей із моєї групи, і я став, мені кажется, за вот эти 7 соревновань за 4 года сильнейшим раніше. Мене привела мама, тому що хотіла, щоб я стала сильнішою. Я провела 5 змагань і стала сильніша, ніж була. Сьогодні проходить чемпіонат Києва по кіокушинкай карате. Среди младших юношей, девушек, среди детей от 4 до 17 лет.
соревнованиях принимают участие 300 человек со всех клубов города Киева. В основном на чемпионате присутствуют ребята, которые занимаются относительно недавно. Есть участники, стаж занятий, который начинается от 2 месяцев тренировок. Мы проводим этот чемпионат среди начинающих спортсменов для того, чтобы им на предмете соревнований показать, что для того, чтобы добиваться результатов, нужно трудиться над собой, нужно находиться в тех обстоятельствах, где ты вынужден прилагать максимальные усилия для достижения результата. Но ребенок уже даже в самом младшем возрасте должен осознавать, что принцип достижения результата, он сложный. Подлинным победителем можно назвать только того, кто действительно умеет себя максимально мобилизировать, умеет преодолевать трудности, умеет ставить перед собой самые амбициозные цели, умеет прокладывать маршрут достижения цели и в конечном счете побеждать. Масштабные мероприятия на высоком уровне, конечно, организовывать непросто. У нас есть команда тренеров, команда волонтеров, команда людей, которые не безразличны спорту, массовому спорту, детскому спорту. И вот это отношение к развитию детей позволяет нам объединяться и делать все зависящее и все от себя возможное, чтобы для детей создавать максимальный комфорт.